Привіт, ти на моєму YouTube каналі. Продовжуємо серію з відео стосовно того, як почати заощаджувати та накопичити гроші. Отже, в минулому відео ми з тобою спілкувались про те, що для того, щоб почати заощаджувати, необхідно мати джерело доходу та відкладати з нього хоча б 10%. Ці кошти ти не витрачаєш. Отже, другий інструмент, із яким ми познайомимося сьогодні, це відповідно бюджет. Бюджет дає тобі можливість, по-перше, контролювати свої витрати. Я рекомендую, так само як і більшість фінансових експертів, спочатку розробити для себе фінансовий план, стратегію. Так? Це може бути план на. Рік, це може бути план на півроку, на квартал, або це може бути план на кожен місяць окремо, він має включати в себе орієнтовну суму доходу, яку ти отримаєш, сума витрат та сума накопичень, на яку ти розраховуєш. Далі ти відповідно отримуєш реальні результати і порівнюєш їх. Наприклад, твоя зарплата, яку ти очікував, 10 тисяч. Ти отримав 12 тисяч. Це означає, що в тебе додатково є 2 тисячі гривень, які ти можеш на щось розподілити. Також по витратах. Ви можете запланувати більші витрати, але, наприклад, при цьому витратити менше. Тобто, ми маємо зрозуміти, що більшість наших витрат вони залежать напряму від рівня нашого доходу. Тобто, якщо ми будемо заробляти 10 тисяч і навіть 100 тисяч в місяць, при цьому будуть збільшуватись е, так само наші витрати. І для того, щоб це мінімізувати і не допустити такої ситуації, ми ведемо бюджет. Це дає нам можливість, відповідно, визначити суму на життя та на інші необхідні потреби, а також при цьому продовжити. Ще раз кажу, продовжити відкладати свої 10%. Отже, підведемо підсумок даного відео. Отже, ми отримуємо кошти із свого джерела доходу. Ми стараємось не жити в дефіцитах. Сьогодні, відповідно, новий інструмент, з яким ми познайомились, це бюджет. Тобто ми плануємо свої. Доходи, свої витрати та, власне, свої накопичення. Накопичення це те, що ми відкладаємо. Витрати це ті витрати, які ми несемо за кожен місяць, наприклад, або за певний період часу. Транспорт, дорога на роботу, їжа, одяг, медицина, будь-які інші речі. Так? Послуги інтернет, провайдерів, мобільний та інший зв'язок. Також звертаю увагу на те, що джерела доходу теж ти можеш розширювати. Це можуть бути якісь депозити, облігації внутрішньої державної позики, 1, 2, 3, 10 місць роботи, отримання заробітної плати. Але це все залежить виключно від тебе. Тобто ти створюєш бюджет, ти його раціоналізуєш і відповідно виводиш ті числа. Які необхідні в першу чергу саме тобі, а не комусь іншому? Для того, щоб покращити мотивацію, власну, ти можеш створити для себе якісь значні фінансові цілі, але треба зрозуміти, що ці цілі мають бути досяжними і реально потрібними саме тобі. Ну, наприклад, ти плануєш придбати власну квартиру, або власний будинок, там не знаю, мотоцикл, чи ще щось. Це тобі дійсно дуже і дуже, повторюсь, дуже цікаво, і це надихає діяти, то, відповідно, за їх потрібно час від часу переглядати, аналізувати свій бюджет. Аналізуючи свій бюджет, ви зможете зрозуміти відповідно настільки, ви, відповідно, наблизились до цілі, або навпаки, наскільки ви віддалились. Тобто ваші доходи, витрати та накопичення і їхній аналіз в бюджеті дають вам можливість зекономити на непотрібних речах, не жити при цьому в дефіциті, і досягати своїх великих та малих фінансових цілей. Усім дякую за увагу!